PR-менеджер видавництва книги 25. Ви чекаєте видавництво? Так, хочете. Зараз найбільше цікаво. Це люди, що питають, чи багато відвідувачів? Так, на форумі, звичайно, багато відвідувачів. Всі цікавляться чи німецьким видавництвом, як ті, хто був у місцях, ті, хто живе і приїхав сюди. І найбільше зацікавлення у нас така, звичайно, наші автори – це Андрій Любка, Сергій Жадан, наші новинки перегляд французького роману «Чорний цей колір», «Маска 22», у нас просто розлітається, як гарячі пиріжки. І дитяча література «Чорний вівці», звичайно. А чи багато нових покупців, вибачте, збільшує дітей, які вже знають ваше видавництво? Зазвичай ті, хто щороку приходить. Ми бачимо обличчя знайомі, вони всі знають нас, вже приходять за конкретними книжками, це дуже приємно.